другий рік поспіль Наталя Ожерелєва прикрашає своє таксі до свят. Тут є подарунки, святкова мішура, ілюмінація. Сама водійка у костюмі Снігурки. Всі, хто мене знає особисто, або всі, хто підписано в соціальних мережах на мене, вони всі цікавились цього року. Чи буду я знову вдягатися в якийсь костюм, чи буде знову прикрашена моя автівка. Знаєте, коли зовсім стороння людина сідає в мою автівку, каже, це ж ви минулого року у нас підвозили, а цього року ми так чекали цей рік, невже ви нічого не зробите? Ну, вже думаю, добре, раз чекаєте, зроблю. За кермом автомобіля Наталі 11 років, з них 2 роки працює таксисткою. Стільки ж прикрашає своє авто. Мабуть, це десь в мене якийсь креатив, він реалізується ось так. Я розумію, що якою професією ти не займався, якщо ти така людина, ти будеш намагатися зробити щось більше, ніж від тебе вимагають. Водійка говорить, часто возить дітей. Для них приготувала подарунки. Мішок з подарунками від Снігуреньки для маленьких пасажирів мого таксі. Це буде, знаєте, такий сюрприз. Так, то солодощі. Наталя Ожерельєва своє авто прикрашає не тільки на Новий рік. Святкову атрибутику на автівці можна було побачити цього року на свято Геловіну. Новорічне таксі курсуватиме до 2 січня 2022 року. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.